Вибухи, політика та Єврочемпіонат «Рік дракона», говорять харків'яни, виявився дійсно яскравим і вогнедихаючим. Кінець світу, на який чекали деякі городяни, не відбувся, але катаклізмів, як природних, так і таких, що спричинив людський чинник, було чимало. Найбільш масова епідемія, жертвами якої переважно було діти, сталася восени в Богодухові. У цілому районі потерпали від дизентерії. Довелося закрити майже всі школи та дитячі садочки. Обійшлося без жертв. Чого не скажеш про аварії, які протягом року ставалися на дорогах міста і області. Все частіше їх учасниками ставали машини громадського транспорту. Від дивних зіткнень трамваїв з будинками до жахливих зіткнень маршруток, де жертвами ставали літні люди, вагітні жінки та діти. Саме у транспортну галузь віднесено й головний конфуз року. Швидкісні потяги, які повинні були з'єднати Харків зі столицею, виявилися абсолютно непристосованими до зими. І за постійні запізнення отримали назву візків Колєснікова. Ще одним дивом господарювання став оновлений парк Горького, де заради спортивних майданчиків знову вирубали дерева. А гойдалки чомусь відмовлялися катати чиновників, які разом з президентом відкривали об'єкт. Незабаром від чиновників знадобилося більш швидке реагування. На вулиці Слинька газом навпіл розкололо багатоповерхівку. Лише дивом ніхто не загинув. Більш трагічний вибух у Харкові стався у грудні. Наприкінці, говорять харків'яни, 2012-й знову нагадав, що він є високосним і затьмарив майже всі події та пригоди трагічними подіями на Московському проспекті, які сталися з різницею в один день. По новостям слышав, що на Московському проспекті был взрыв в доме. Это более всего меня затронуло. Сразу в ужас впал. Очень жалко было людей. Самое последнее, это, конечно, убийство семьи судьи. Ну, это самое ужасное, что могло произойти, и пока что саме сильне впливання оказало. Жорстоке вбивство, що сталося у професійне свято суддів, і коли було відтято голову усім членам родини судді Трофимова, знову поставили питання про якість роботи правоохоронних органів. Хоча саме у 2012-му на них чекала наймасштабніша реформа за роки незалежності України – новий кримінально-процесуальний кодекс. Він, переконують розробники, повинен скасувати обвинувачувальний характер процесу та унеможливити тортури в міліції. До речі, саме на початку 2012 року керівництво МВС та прокуратури продемонстрували хоч якесь бажання зробити крок у цьому напрямку. Почався процес над веніціянтами, які закатували у Лозівському міськвідділі Ласло Коломпарова. Обвинувальний вирок отримали й оперативники, які побили та дозволили померти Євгену Звенигородському в обласному управлінні міліції. Але переважно, за оцінкою політологів, правоохоронні органи продовжували виконувати каральні функції та оберігати владу. Порушували кримінальні справи проти чорнобильців, які мітингували проти уряду, та перевіряли бізнес тих, хто перебуває в опозиції. Так, 2012-й розпочався порушення кримінальної справи у відношенні екс-губернатора Арсена Авакова. Незважаючи на те, що замовним характер його справи визнали і італійські суди, повернутися до України Аваков зміг лише після виборів, ставши народним депутатом. Усі подібні переслідування Європа визнала політичними, а їх центром в Україні став Харків. Саме тут спочатку навколо Качанівської колонії, а потім апеляційного суду та залізничної лікарні сперечалися та мітингували. Сюди приїжджали парламентарі, медики, політики, посли, всі до ув'язненої номер один екс-прем'єра України Юлії Тимошенко, яка не лише хворіла та голодувала, а й керувала опозицією за ґрат. Такі увазі опоненти опозиціонерки намагалися протистояти у будь-який спосіб. У хід пішла навіть Зеленка, якою спочатку декілька разів обливали захисника Тимошенко Сергія Власенка, а потім кандидата від опозиції Олександра Кірша. Але хто це робив, правоохоронці так і не дізналися, як і не покарали тих, хто масово знищував агітнамети кандидатів. При цьому вибори, до яких готувалися так гучно, пройшли без скандалів. Заклики харківської опозиції щодо незаконного підрахунку голосів та використання владою адмінресурсу залишилися без уваги. Городянам вибори запам'яталися лише тим, що вони були. Ну, запомнились мені, не знаю, може, харківські вибори, или от єдине, що. Вибори, на яких приймали участь. 2012-му навіть підрахунок голосів не став днем завершення політичних перегонів, а політика пронизала усі сфери життя, навіть спорт. Наприкінці року, на тлі довгого конфлікту між мером Харкова Геннадієм Кернесом та бізнесменом Олександром Ярославським, останній складає з себе повноваження президента футбольного клубу «Металіст» та продає його маловідомому олігарху Сергію Кучеренку. Ця подія і стала завершальною в інформаційному калейдоскопі 2012, який починався під знаком футболу, а точніше є Євро-2012. 8 днів, саме стільки гральна частина від чемпіонату тривала у Харкові, місто вибухнуло різними барвами, серед яких переважали помаранчеві кольори голландців. Це був праздник такий, настоящий для харківчан, для всіх, і для молоді, і для пожилих людей. Все-таки підготовка була в місті, хоч немножко навели порядок, ну і зрелище красиве, гостей багато, іноземців, так що весело було. Yeah.
Марина Николаева, Василь Котляров, агентство телевидения «Новости».